США та Європа можуть посилити санкції проти Росії через захоплення українських моряків. Про це заявила спеціальний представник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Дипломат стверджує, українських військових та кораблі безпідставно атакували у відкритих водах. І до новорічних свят Росія зобов'язана їх звільнити. Інакше західні держави об'єднаються для боротьби з її агресією. Волкер підкреслив, обидві країни мають право використовувати Азовське море для руху транспорту, і Москва повинна це зрозуміти. Деякі наші європейські союзники говорили про нові санкції чи посилення існуючих санкцій. Я думаю, що це гідна ідея, ми її розглянемо. Ми продемонструємо нашу єдність у протистоянні Росії і не збираємося просто миритися з її діями. Подивимося, наскільки далеко нам потрібно буде для цього зайти. Ми сподіваємося, що Росія негайно поверне моряків.